тому що багато територій зникнуть, як кажуть, з лиця землі, там не буде можливе проживання. Якщо не буде інтернету, багато територій пропадуть, тобто багато людей загине, а ті, що залишаться, вони вже нічого не зможуть зробити. Тому поки ще є можливість, давайте не будемо нехтувати і не будемо чекати, поки нам щось на голову не звалиться, як деякі пропонують вирішувати справи по мірі поступання. Так уже стільки всього поступило за останній, навіть 23-й рік, що вже чого ж ще ждати? Ну реально, коли я ж не зможу, якщо я втону або десь попаду під завали, я ж не зможу вже нічого зробити собі, ні собі, ні людям. Так само і всі інші. Тому давайте робити тоді, коли в нас ще є зв'язок, коли в нас є ще можливості, коли ми можемо ще говорити правду. В багатьох місцях, в багатьох випадках цю правду прикривають її.